За фактом бійки, що сталося 25 січня на засіданні земельної комісії Одеської міськради, відкрито кримінальне провадження. Зокрема, дії народного депутата Артема Дмитрука прокуратура розцінює як хуліганство, вчинене групою осіб. Санкція статті передбачає обмеження волі терміном до 5 років або позбавлення волі терміном до 4 років. Наразі вирішується питання оголошення про підозру нардепу, який був ініціатором і активним учасником побоїща. Нагадаю, що Дмитрук та його група підтримки вступили у фізичне протистояння з працівниками муніципалітету, внаслідок чого постраждало декілька осіб. Одного чоловіка діагностували черепно-мозгову травму. Ще одна людина, окрім аналогічного діагнозу, на додачу отримала перелом щелепи.